За кожною професією, за її представниками, існує міцно закріплений епітет. Медики – найгуманніші, поліцейські та пожежні – найсміливіші. Педагоги більше за інших віддані дітям, ті, хто працює у культурі – творчі. Та ось настав день, коли у Бердичеві вітали найнадійніших та найсуворіших. У ливарному комплексі заводу «Прогрес» відзначили День працівників металургійної промисловості. Здається, ніщо так не пов'язане із поняттям «потужна і стабільна держава», як металургія. Працюють заводи, у цехах гаряче, форми наповнюються литвом, значить країна живе. Ливарники були, є і будуть уособлювати в собі працьовитих людей із почуттям власної гідності та чітким розумінням, чого варті. Переконані заступник міського голови Таміла Павлішина, секретар міськради Юлія Лефтер та ведучий інженер заводу Ніна Альвас. Професія металурга, ливарника перша була зареєстрована в історичних довідках і джерелах ще 5000 років до Різдва Христового у Європі. Тому, звичайно, нам дуже приємно і ви є гордістю, скажімо, цієї такої гарної професії, ви люди, які зберігли цю справу, ви її робите, прославляєте наше місто своєю продукцією, тому хочеться з нагоди цього професійного вашого свята побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, благополуччя, удачі. Ну, звичайно, що вашому керівництву поміркованого підходу і розуміння, і, звичайно, гарних замовників для того, щоб зростали і, звичайно, ваші можливості, економічний потенціал і підприємства самого, і врешті-решт, і ваших сімей, і вас особисто. Старший майстер Сергій Левчук, інженер Олена Давидова, машиністка крану Маргарита Яремчук, плавильник Богдан Ігнатюк є одним із тих, ким гордяться на прогресі. Не відстають від них Сергій Чохурський, Володимир Григоришин, Анатолій Громов, Віктор Кондратюк, Наталія Сторожук та інші працівники комплексу. Бердичівські ливарники унікальні тим, що та сама легендарна суворість поєднується у них зі справжнім джентльменством. Жодної жінки у залі, а представниць слабкої статі працює у цих стінах чимало, не залишили вони без троянд. Квіти дарували куди з більшим красномовством, аніж говорили про себе. Не звикли. Та й про що говорити, робота наче як робота. Втім, таке, звісно, не така вона вже і звичайна. Ливарників справа, зрозумійте, від жіночих прикрас, кажуть, які робляться до тих мікросхем, які теж метал є, і від того гвоздя, який забивається, і те, що машини, які працюють кругом. Тобто наші руки прикладені до всіх механізмів, до всього, що воно працює. Бердичівські металурги, вони настільки суворі, що навіть у день свята не забувають про роботу. На те вирішили є вихідні. На урочистості виділили близько години. І цю невеличку святкову паузу заповнили своєю творчістю артисти міського палацу культури.